Найглобальніший патч 1.5 на Stalker 2 Серце Чорнобиля. Ну що ж, кажуть, зона живе своїм життям. І ось тепер офіційно. Патч 1.5 влупив як хвиля від аномалії. То сідайте ближче до багаття, сталкери. Сьогодні ми розберемо, що нового приніс нам цей апдейт. І чи варто брати автомат і повертатись у зону. У мікрофона батенька Лорд Інферніс. Погнали! Ну, не знаю щодо автомату, але ржаву, вонючу болтову снайперку ще часів 19-го сторіччя взяти таки доведеться. Бо в патчі 1.5 було додано два нових стволи. Перша – це трьохлінійка, а точніше гвинтівка Мосіна. От знаєте, я був одним із тих, хто, як і будь-яка нормальна людина, не підтримував ідею додавати в гру не те що радянську, а російсько-імперську зброю буквально поза минулого сторіччя. Особливо, коли в нас немає Сігу, Ефенки, Форту 12 та іншої зброї з трилогії. Однак варто відзначити, що ця Мосінка виглядає доволі непогано та органічно вписується в стиль конкретно Сталкеру 2. Я все ще не розумію навіщо, але все ж виглядає набагато краще, ніж я собі уявляв. Чесно кажучи, якщо дивитися на характеристики, то мені здається, що Мосінку спеціально ввели в другу частину для того, щоб СВД припинила бути найгіршою снайперкою в грі. З іншого боку, апгрейд на зміну... Я б не сказав, що це саме зміна калібру, скоріше зміна базового типу набоїв. Дуже сильно викручує дамаг від цієї Мосінки, в принципі з нею так можна навіть трішечки пограти. Друга – це Кора 919, а точніше старий добрий Кольт. От він реально виглядає солідно і дуже навіть непогано пробиває. Саме те для романтиків, які хочуть воювати зі смаком. Поки що я би її поставив на друге місце за своєю технічною сексуальністю, бо Rhino One Love. Ще там була якась унікальна кора, але поки що по ній не дуже багато інфи. Якщо хтось знає, де і як дістати саме унікальну версію Кольта, пишіть у коментарях. Серед перших людей, хто напише про це, я розіграю, ну, скажімо, 500 гривень. Якраз крипта піднялася і можна буде трохи відстібнути. Також, як заявляють розробники, Alive був доведений до поліпшеного стану. Найголовніше, тепер НПС не зникають за горизонтом, ніби тебе не було. Вони живуть навіть без твоєї присутності в найближчих 50 метрах. Можеш через пару годин зустріти сталкера, з яким бухав у ростку. Вже десь під Янівом. Живий. Або труп. Битви тепер відбуваються далі від гравця, і НПС потроху наближаються до тебе, як реальні угруповання. Це вже не бойові флешмоби на горизонті. Також у дію повернули анімацію пошуку артефактів, правда тепер сталкери шукають їх навіть там, де аномалій немає. Скоріше за все, це просто якась затичка з анімацією без заскриптованих моментів, але й на тому спасибі. Якихось нових функцій та дій від NPC-нов я не помітив. Alive став працювати хоча б якось. Відчувається, що різниця між 1.4 та 1.5 є. Ніби вони почали більш раціонально спавнитися. Світ тепер не відчувається порожнім, але й не відчувається прям занадто наповненим. Нормальним, коротше. Щодо ДНПС, поки що нічого нового. А ось чим розраби реально здивували, так це реалізацією лутингу мутантів. Не просто як у Тіні Чорнобиля, де ти відкриваєш інвентар із одиноко лежащим там вяленим котяхом собаки, а все як треба, з анімацією, ножичком, в туфлях, з пакетом. Причому сліди порізів після байонету Скіфа залишаються на мутантах. Типу, вирішив ти відрізати дохлому кровососу щупальце з мордяки. Ну, взяв, вскрив йому живіт і дістав звідти щупальце, яке мало бути на морді. Або там дістав око плоті з її сраки. Ну, я в анатомії плотей не дуже шарю, але, мабуть, око було шоколадним. А якщо без приколів, то дуже грамотно все реалізовано. Та й самих частин тіл монстрів тепер тьма тьмуща. Носова залоза сліпого собаки, око плоті, ікло кабана, лапка тушканчика, ріг оленя, шматок шкури псевдособаки, шийний хребець снорка, щупальце кровососа, вуса баюна, 21-й палець бюрера, шматок мозку контролера, вухо химери, ніготь псевдогіганта, орган полтергейста. Отут мене вже прорвало. Вчені намагаються зрозуміти, який з органів полтергейсту відповідає за невидимість.
І поки вони не розібралися, торговці скуповують їх усі. Жарти про те, що ж це за орган полтергейста такий, в студію, прямо мені в коментарі. Наваліть мені цілу купу анекдотів, Саня Химерович потім все прибере. Насправді виглядає та звучить, м'яко кажучи, не дуже. Типу, пояснення, чому полтергейсту не змогли зробити якусь спеціальну частину тіла, виглядає як пояснення, чому в Сталкері Довгобов'язок принципово спілкувався російською. Типу, логіка розрабів у тому, що вчені скуповують будь-які органи полтергейстів, тому гравець може відрізати будь-який з них і отримати за нього однакову суму. Окей, але чому б тоді головному герою не відрізати одразу всі органи з полтергейста і не потрошити його від і до? Замість цього він з кожного полеглого полтергоя буде відрізати по одному рандомному органу, де кожен із них матиме однакову вагу та вартість. Ну бред же. Цю проблему можна було би вирішити, якби вони додали серце полтергейста як універсальний орган, якого а. немає в інших мутантів у контексті лутингу частин тіл, б. можна приписати якісь додаткові здібності, в тому числі і невидимість. І В, він би в цілому б непогано виглядав і міг би доволі добре вписатися в стиль сиквелу трилогії. Або, наприклад, зробивши полтергейсту якийсь новий унікальний орган, якого немає в інших живих істот. Тоді б навіть непогано вписувалося, але поки що виглядає як затичка. Та й якось по барабану. Головне, що вчені реально готові платити нехилі бабулети за частини тіл. Це те, чого не вистачало в Тіні Чорнобиля, де прямим текстом писалося, що частини тіл можуть зацікавити вчених, але при цьому Сахаров, як головний вчений супердід, плювався на Міченого, коли той приносив йому вялені п'ятачки. Та й інші торгаші не горіли бажанням скупляти відрізані копита. Єдині, кого вони чомусь цікавили, це звичайні сталкери, але, як за законом підлості, майже ні в кого не було на це грошей. Але кого зараз хвилює Тінь Чорнобиля, особливо після вулканічного хейту Enhanced Edition? У нас зараз Stalker 2. Також тепер офіційно можна пропускати компіляцію шейдерів. Тепер це працює не як кривий костиль, який ти ставив у папку з модами, а як повноцінна кнопка. Ти кнопка, блядь. Ремонтнику додали кнопку ремонту одразу всіх шмоток в інвентареві. Снорк більше не застрягає, а контролер не оре через стіни. Псевдогігант не заїдає на 3 метри. Також пофіксена балістика пострілів. Тепер сталкери не будуть попадати в тебе зі снайперською точністю, стріляючи при цьому з пістолета з кінця іншої локації. Пофіксена купа багів і найголовніше – виправлений виліт під час випивання горілки. Ось це справді суттєвий фікс. Ну а так, в цілому, серед цікавого наче все. Можливо, я щось упустив, і якщо так, то не забудь розповісти про це в коментарях. І пам'ятай про розіграш для тих, хто дізнається про наявність і місце знаходження унікальної кори. В цілому патч дуже гідний, я б сказав, найбільший серед усіх патчів, які колись виходили. Деякий контент із нього розраби цілком могли запхати в DLC-шки, але вони вирішили все це перенести безкоштовно для всіх користувачів у патчі. Одним словом, красавці. Пропоную підтримати розробників теплими словами, а мене вподобайкою. Також приєднуйся до моїх телеграм-каналів та дискорд-серверу, все залишаю в описі. Якщо тобі зайшов цей апдейт, тицяй лайк і підписуйся. А також пиши, що найбільше вразило, і не забудь, зона чекає. А може і ні.